вечір, малятка, любі хлопчики та дівчатка. Рада дуже вас знову бачити у нас на гостинах у нашій вечірній казочці. Привіт, привіт, хлопчики та дівчатка. Мур-мяу! Уявляєш, Даринко, так, а у мене там? Батьки їдуть у справах, і я цілих два дні залишусь вдома один. Це ж просто чудово. Запрошу друзів, і ти приходь, будемо чай пити, в ігри грати, повеселимося. Кицику, дякую за запрошення, але якщо батьки залишають тебе самого, то вони довіряють тобі, покладаються на тебе і вважають, що ти вже досить дорослий, що тебе можна залишити самого вдома. А ти їхні сподівання всі хочеш не виправдати, залишитися сам вдома, побашкетувати, ще щось наробиш ненароком. Та що ж я там нароблю? Ми просто пограємося в ігри, пострибаємо і музику послухаємо, телевізор подивимось. Красота! Кицику, ти знаєш, що самому залишатися вдома є і небезпечно, адже є навіть правила, яких варто дотримуватись, якщо лишаєшся сам удома. Що? Справді небезпечно? Так, ти що, що там може трапитися, коли ти сам вдома? Ну. А зараз я тобі і розповім, що є навіть певні правила, їх легко дотримуватись, зате ти уникнеш багатьох неприємностей, і зараз я тобі ці правила і розповім. Ну що, якщо є правила, то давай послухаємо, а може й пригодиться. Найперше, це не залишай без догляду увімкнені, а ще краще зовсім не вмикаю без потреби електроприлади, у роботі яких ти не розумієшся. Халатне поводження з електроприладами може призвести до таких нещасних випадків, як пожежа навіть. Даринко, а ти маєш рацію, я залишусь один вдома, то й справді мені знадобляться певні правила. Ну, тоді розповідай, що там ще? Наприклад, якщо ви з друзями вирішили пограти у тебе ж удома, пам'ятай про правила безпечного поводження з вогнем. Наприклад, ні в якому разі не грайся із сірниками, запальничками та не включай газові прилади. Це не інструмент для дитячих іграшок. Навіть від іскри може спалахнути величезна пожежа. З гострими предметами також не потрібно гратися, адже різноманітні кухонні прилади, наприклад, ножі та інші подібні речі, не призначені також для гри, Кицику. Ти можеш когось серйозно поранити чи поранитись навіть сам. Ні в якому разі не експериментуйте з всілякими хімічними речовинами, які дорослі використовують у господарських цілях, оскільки багато з господарських речовин надто небезпечні для здоров'я. Потрапивши на тіло, вони можуть викликати опіки, а також пошкодити меблі чи будь-що інше в домі. Так це зовсім не складно. Та навіщо мені взагалі гратися з сірниками, коли вдома ціла купа різних ігор? А ще можна включити комп'ютер або телевізор, в мене ж і інтернет є. Але ж, Кицику, бачиш, якщо також дуже довго гратися в комп'ютерні ігри, то потрібно не забувати, коли лягаєш спати, вимикати комп'ютер із розетки. Так ми ж не будемо лягати спати, коли дорослих не буде вдома. Ми будемо цілу ніч грати в ігри. І навіть цілу ніч, Кицику, потрібно ж і відпочивати. А батьки приїдуть, потім будемо і відпочивати, правильно? А батьки приїдуть, тоді вони скажуть: Кицику, позамітай мені вдома. Так Даринко, що потрібно... Ну, такий час гарний, коли батьків нема. Ну, навіщо ти мене оце розочаровуєш, а? Кицику, потрібно правильно використовувати свій час, щоб і вистачало і погратися, і попрацювати, і обов'язково відпочити, щоб на все вистачило сили. Адже сили потрібні і для того навіть, щоб погратися. Ех, я ж такий молоденький, у мене стільки сил, а? А мультик, можна хоч подивитися, а? Можна, Кицику, і з задоволенням запропоную. Прямо зараз? Так, з задоволенням пропоную тобі і нашим маляткам переглянути гарний мультик. Ну що ж, малята, дивимось мультик. Мяу! Дивись, живчику, що я знайшов! Ану, дай подивитись. Ух ти, яка річ! Вони ж зовсім нові. А красиві які. Ага, а як зроблені. Слухай, живчику, а нащо вони? Я щось таке бачив по телевізору. Це якась гра. Згадав. Гольф. А як в неї грати? Все дуже просто. Б'єш цією штукою по м'ячику і заганяєш його в лунку. І все? І все? Зіграємо. А то! Бачиш? Он там! Я викопав ямку, а тобі лише треба в неї влучити. Твій удар.
Ти що, по м'ячику попасти не можеш? Дай покажу. Упс. Ти що, не бачиш, куди б'єш? Повилазило! А ти чого тут стоїш? Не бачиш, що я б'ю? Хлопчики, не сваріться. Що це ви тут робите? Хе, у гольф граємо. У всякому разі намагаємось. Он я теж хочу. Ні, Грушко, ця гра для джентльменів. А ти, вибачай, не джентльмен. Гаразд, все одно ви без мене не зможете грати. А це ще чому? Тому що у цій грі повинен бути суддя, який знає правила. А ти, можна подумати, знаєш. А вже ж? А що там знати? Бий по м'ячику та заганяй його в лунку. І все? Все. А те, що треба рахувати удари, знаєте? Що бити можна тільки з того місця, де зупинився м'ячик. А те, що все потрібно нотувати у книжці, теж знаєте? Ні. Слухай, Грушко, ми ж не знали, що ти такий спец із гольфу. Будеш нашим суддею. Гаразд. Тільки грати ви повинні до результатів, а це може бути довго. Зараз накидаю лимону за півгодини. Перший удар. Другий удар. П'ятий удар. Вибач. Ні, ну нормально. Дев'ятий удар. От я зараз кому-то руки повидергиваю. 101. Та подождіть, босячня. Тікаймо. Якась це неправильна гра. Це точно, та ну її. А як же гра для джентльменів, а? Вибач, Грушко, але вона якась і справді того, пришелепкувата. А от футбол – це справді гра для справжніх хлопців. А, пішли, краще м'яча поганяємо. Пішли. Знаєш, Лимон, по-моєму, я знаю, чому ці кляті ключки повикидали. Гра для джентльменів? О, хлопці, хлопці. Грушко! Пішли з нами у футбол грати! Пішли. Тільки тепер сюди буде хтось із вас. Народна медицина. Що треба? Привіт! Ти чого, досі спиш? А що? Так ми ж домовлялися. Про що? Як це про що? Бігати вранці, фізкультура і все таке. А, бігати? Слухай, я зараз бігати не можу. Чого це? А я, у мене того, як його? О, у мене зуб болить. Шкода. О, якщо зуб болить, його потрібно лікувати. Ні, його вже не вилікувати. Він того давно болить. Якщо давно, тоді треба йти до лікаря. Не хочу я до лікаря. Воно саме по собі не припиниться. Слухай, у тебе зуб болить? Болить. Ти ж не хочеш, щоб він у тебе болів? Не хочу. І до лікаря ти теж не хочеш? Не хочу. Чудово. У тебе нитка є? Є. Давай її сюди. Ну а що? Зараз покажу. Неси давай. Ось все, що є. Чудово, давай її сюди. А зараз покажи мені, який у тебе болить зуб. Ось. Так, все ясно. Якщо ти до лікаря йти не хочеш, тоді будемо лікувати народними засобами. Ось так. Слухай, Живчик, може не треба? Треба, Лимоне, треба. Ой! Ну що? Здається, гулю набив. Та ти не про гулю, ти про зуб кажи. На місці. Ти чого? Так, треба щось інше спробувати. А мені ще мама ще одне правило говорила, що коли ти залишаєшся один вдома, то треба замкнути двері на замок і нікому не відкривати. Не, треба закрити двері на замок і нікому не відчиняти. Навіть якщо ці люди скажуть, що вони знають твоїх батьків. Так, Кицику, бо якщо тебе залишили за старшого, то ти відповідаєш не лише за свою безпеку, а й за речі своєї родини. І завжди можна зателефонувати батькам і запитати, чи справді та чи інша людина знає їх та що їй потрібно.
Спочатку варто зазирнути у дверне вічко, якщо воно у вас, звісно, є. Якщо там, наприклад, незнайомець, то краще взагалі не відповідати, особливо, якщо він розпитує про тебе, про те, де зараз батьки та коли вони повернуться додому. Правильно, якщо хтось незнайомий прийде, треба запитати, хто там. Якщо він скаже, я незнайомець, то треба сказати, нікого немає вдома. Він піде, правильно. А якщо він запитає, а хто ж це розмовляє, то ми скажемо, говорить Київ, 8:30, правильно? Так пожартувати. Чуєш, наша книга також щось хоче нам додати. Можливо, вона порадить нам щось? Про незнайомців або про те, як поводити себе, коли ти вдома один. Який порядок у себе заведеш, таке і життя проведеш. І дійсно, отож, друзі, будьмо розумненькими і уважненькими, щоб уникати всіляких небезпек. Ось так, поговорили. А я ще придумав. Що? Я придумав. Ти знаєш, що незнайомці дуже бояться собак. Якщо вони прийдуть до тебе в гості, то треба гавкати як собака. Вони злякаються і втечуть. Правильно? Можна і так. Це гарна ідея. Що ж, ми отак поговорили, малятка дослухається до наших сьогоднішніх порад і будуть величезними розумничками. Але час уже пізненький, потрібно вже вкладатися у ліжечка. Тож умивайтеся, гарненько чистіть зубки і солодких снів вам. Бувайте, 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 та про нас не забувайте. Солодких, присолодких снів. Мяу! Спи, маленький карапузе, сплять давно всі твої друзі, нічка вже прийшла, спокій принесла. Всім, хто бігав галасливо, ніч дарує сни щасливі, швидше засинай і у сни пірнай. Баю-бай, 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 баю-баю-бай. Солодких снів, малята!